Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. І до новин убогої болотної моди. Російська служба виконання покарань пошила нову форму для в'язнів. Колекція «Весна-літо 2024», як кажуть у російському Мін'юсті, має не просто покращити зовнішній вигляд в'язнів, а й гуманізувати його. І що цікаво, нову тюремну форму представили одразу після того, як за корупцію затримали Тимура Іванова, гламурного заступника Мінвбивства Шойгу. Звісно, після Куршавеля і елітних ролексів, звичайна тюремна роба – це от не дуже комільфо. І до регіональних новин. Міст над трасою Владивосток-Хабаровськ несе смертельну небезпеку. Місцеві кажуть, що від нього щодня відвалюються шматки. А влада що? А влада замість ремонту конструкції просто залила міст якоюсь сумішю і зробила його ще важчим. Тобто тільки підвищила аварійність. Ось в такому стані міст. Накидали ще зверху ФБС. Думають, в одну машину проїжджатимуть з того боку. А воно он вже тріснуло. ФБС накидали зверху. А толку? Тільки важчим зробили і пизді. Скоро впаде, і хто буде винен? Треба щось робити, хлопці. Треба щось робити. Мені здається, цей міст гарно так показує Росію, яка тримається тільки на авторитаризмі. І якби не він, то ця диктаторська надімперія вже б давно розвалилась на друзки. Тому дуже сподіваємось на падіння і путінської влади, і мосту. І до заяв з Державної думи РФ. Персонаж і за сумісництвом депутат Льоша Журавльов глибоко обурений тим, що головною цінністю молодих росіян стало життя. У нас покоління 30 лет. В нас покоління 30 років виховували, що ні-ні-ні. В нас головне що? Цінність? Яка головна цінність? Життя головна цінність. Мене з дитинства вчили, я не знаю, спершу країна, потім мої рідні і близькі, потім мої цінності якісь, а лише потім своє життя. Ось цінність в нас зараз. А щоправда, Журавльов забув згадати про те, що його донька, молода росіянка Надєжда, живе в Австрії і умірать за родину точно не збирається. Бо що? Правильно, бо родину змінила. Ніколи такого не було, і от знову. Чергова дитина Дондона отримала високу державну нагороду. Я про ось цю 19-річну Кабарік Кадирову. Уважили її за начебто внесок у розвиток підприємництва. При тому, що її компанія... Так вам не почулося. Ця дитина має власну компанію. Так от, її компанія, Грозненське таксі, минулий рік закінчила зі збитками в 22 мільйони рублів, тобто в 166 тисяч доларів. Але кого це хвилює? Головне – медалька. Таким чином, Кабарік закрила Донгештальт, бо з нагородами всі з кадирівської шобли. Адам Кадиров, 15-річний син Рамзана, удостоєний звання Героя Чечні. А знаєте за що? За побиття русского. Старший син головнокомандувача Тік-Ток-військ, 17-річний Ахмат, отримав звання заслуженого працівника сфери молодіжної політики Чеченської республіки. Просто так, бо батя дав. А ще ось ці от троє, і от з'явився їхній брат Елі Кадиров, вони мають нагороду «Честь вітчизни». Теж просто тому, що дав батя. А дружина Тік-Ток Дона, вона отримала від Путіна значок «Мать-героїня». За те, що виростила таких моцних терористів. А це Тальяті. Батьківщина вмираючого російського автопрому. Вода з місцевої річки Ішим піднялась до 10,5 метрів і дерешизувала більше тисячі будинків та земельних ділянок. Так спецоперація по змиттю Росії з лиця землі розповсюдилась і на Самарську область. Не дякуйте. Знаю, що такі кадри реально гріють душу і викликають посмішку. Тим часом першокласникам в карельській школі замість унітазів встановили відра. Директриса пояснила, що дітям так звичніше, оскільки у багатьох вдома немає каналізації, і ходити на відро – це так душевно, так по-домашньому. А на критику батьків про те, що в школі пліснява і тече вода зі стелі,
крепкая хозяйственница відповіла, що вода тече не завжди, а тільки коли тане сніг. Передова аналоговнітна країна. Що сказати?